Пішли по Берліну кладкали, півели вінець баткали, потім збирали молоду баткали. Ну це у пропій якийсь якось не можуть нагадати, як кладками. Десь якесь слово лише так не толком не. Тобто порушники були, порушники вилаткували баби. І дуже латка, а тепер вже було три дні весілля. Так, як би сказати, у п'ятницю різали первінок, плели вінець. У п'ятницю. Приходили порушники до молодої. Тут баби вже всі розійшли, то те, що вінець плели з вечора. Тоді приходили порушники. Молодий проводив собі своїх родичів, колегів таких. Якщо було такого много всі, що у одній хаті, у двох, то десь у когось уже в таких заміжніших, щоб дві хати були, у одній хаті. А другий день вже було весілля. Вже молоду збирали, вже то є, до шлюбу йшли. Ну та й вже ці гостили тоді, де у кого ще гостили разом. І то ти, а де у кого молодий свої гостив, а молода свої гостила. Бо у кого хто молоді хати, десь тут так гостили вже. А зараз вже змеркло, вже вечір, пізно. Приїздить молодий кіньми, забирає молоду, які тут де годині. Кого скорше, кого пізніше вже. Погостилися, та й все розійшли. Так у сусіда вже от, молодого є, прийшла музика, то молодого музика грає у молодої. А молода свої дає музики до другої хати увечір, до когось, до сусіди на танці. А вже як пропій, то вже молодий свої музики дає хлопцям. Десь до хати на танці, а молодої грають уже там гостям. А після весілля на другий день? А на другий день ще поправини роблять. То просять на поправини? Так. Декого собі вже таку війську людину вже теж запрошують. Кого на поправини ще. А хто ходив колись просити? Як просили? Колись просив. Молода ходила у п'ятницю. З косицями, з такими великими. Не просила. О, як у п'ятницю починала, то просила молода у п'ятницю. На весіння до вінця просила, та й на просили вас тато, та й мама, та я вас прошу, аби ви були ласкаві. До вінця та й на весіллі. Та й молодий ходив теж з косицю, з дружбами, з куштурами. Ми були поїдемо дружба, то вже потім була дружба. Я ще одразу закинула, що лише йде дружба. З куштурами? На куштура, зінокло куштура. Приходить, бо молодий до хати не йшов просити, з-під хати просив. Дзвонить дзвінком, та й теж так просиш. Я вас прошу на весілля, то й у порушники. То молодий під хату, дружби не заходили теж? Ні, ти дружби під хату, ти молодий під хату. Боні з дзвінком, то як штурка, то так, знаєш, і гонорово так, куштурка, куштура, і дзвінок, і лента, і прийшли порушники, погостилися, так, вже другий день прийшли на весіллі, вже хто там вже кого привів, він запросив собі. Та й прийшло з ним трохи пару чоловік, та й з ним, та й прийшло шлюбу, звінчилися вже. Як у кого? Гостили те своє, то те своє, у кого разом? Гостили разом. І молодої не було порушників, лише були... Він приводив своїх там пару... 10-20 чоловік, а це 15-30 чоловік, як... Як у кого сім'я була. Порушники, називалося порушники, хлопці такі, буяри тут. А вже молоду, як забрали, то вже
Молоду взяли на фірму, повезли там, каже. Це молоду пригощає. Дружби вже пригощають молоду, молодого. Не привезуть. То куделю дають п'єсти соломи, то куди терлицю увозять або якого пса. Гет її, бо вона не вміє нічого робити. То... Ага, так сміялися. А, такі шутки якось встроїли. Так убирали. Короглай. Це так і так вбирають короглай. То, так, то молодо, від молодого той короглай йшов. Молода так мала, були великі курачі. Ну, так як тепер торта, то таке два такі великі курачі, так іде на другу, верхній той убраний, а третій ще такий маленький на середині. Тобто як молода прийшла до молодого, подавали їй дитину на руки, хлопчика якогось. Ти вона вже давала ту, той колашки дитині. Ага. Аби мала хлопчика першого. А те, воно що то є. Десь пам'ятаю, що мені казала Іванова, син, не Денисівська, Іванового брата жінка, що я таке ще таке за тим замічала колись, що казали, що аби той, аби як до сльобу, що аби молодий уперед клікнув, а не молода. Аби вона була мала вершість над ним, а не. То колись я то запам'ятаю, що казала. Аби він перший клікнув? Так. Ага. А на рушник аби ставати? Ну, то перед престолом рушник стели не колись. Не такі, як тепер стелять ліше вони. А кусник полотна. Війшла такого кусник полотна, бо вже той рушник, то з-під ніг не забирала молода. А й паляма то забирав. Діду хопить за конець, то й так по церкві кутиві мітає. То тим біже та й на церкву верже, а потім собі здойме той. Не такий та був рушник, і тепер постелять, та й собі той рушник забирають, бо... А нашу? Хлопець за конець, і так через церкву перебігне. То віці, як так ухопить під престола, то як уже молоді, їдуть гет. Та й мерше. А в що збиралися молоді і дружки з дружбами? Що збирали? У що вбрані? А, в що вбрані? Молода мала білий партух. Білу куртку, як зима, а як літо, то кожухи вішивані біле. Вішати біле кожухи. І хто мала, котра мала, фартух файний. Був відної ж такий був файний фартух, то я ще запам'ятала. Білюнький, дуже файненький, а знижатка темна щіточка була підшита, знаєш, так що. І кобрунка така біла щіна, темна щіточка. То в тім фартусі, може, він чого не єдна скільки. Все ще не єдна в другої, то не так. Казав, що то не можу. Так пам'ятаю, як пішли до шлюбу, вона була дуже в білюсінькій курці, вишиті такі, в тім фартусі. Файна хустка червона, така, там сказали, так хустку, знаєш. А на то вже вінець клали на ту хустку. То так у церкві лише? Чи все вона була? Ціле весілля було в хусті? Не ціле весілля, то так хустка складали тут з хусту так. Так складали, і так в'язали, а тут клали вінець. Тут сказали, що така косиці була. А вінець з чого плели? З берлінку. Той, що плели в п'ятницю. Вінець тоді, рано той вінець. Мастили п'ятницю білком, це цукром містили. Та й позліцьков злочин, позлотіт позліцьков. Той вінець. А як шлюб брали, то що, кольця надівали? Надівали. А звідки брали? Ну, купували. Хто купував, а хто вже в той час, коли я собі вже вінчила. Був такий хлопець, де, що з копійок відтовкав. З
копійок. Були тут копійки, ще австрійські, це пришився, австрійські ще якісь були. Та Вітовп нам був, той хлопець. Це такі були біленькі собі, просто біленькі такі, з копійок Вітовчині. Ну, хто був ще, раніше ще в Запорожці, то купували десь. Але більшість і не було, десь хтось. Таких, як нині золоті, то такі прості, що вони й почорніють. То прості були. Не було ні срібло, ні золото, ні. Так тут іде коса, то це наділа. Отець білинку. У церкві такі були вінці, щоб це так, тепер то ти короник. То той вінчик такий маленький від. Та й поставив верхового вінці вже ксьонс, то ти вінчики. А музика коли приходила? Музика приходила у п'ятницю ввечір до молодої, якщо не, бо коли ще й молодому плели вінець. І молодий брав вінець. А коли? А то молодий брав, як пішов до молодої. То він йшов у вінці? Так, йшов у вінці. Я вже велика була, вже як, ну, я вже мав десь 15 років обоях. Як вже скасували вінець. А перший, ти їх не знаєш, то і Гірки, в бібліотеці. Стрій. Перший з вінці ще вінчив. Були дві весілі одної днини. То Микола. Миколиного вітця брат. Вінчився у вінці ще, а той вже без вінці. Та й так вже пішло, той вже без вінці, то вже від того де. А ну розкажіть, коли молодому плели, то де само, коли й молоді? То де само, п'ятницю так само плели, як молоді. Угу. То він з хати вже йшов у вінці до молодої? Так, він вже з хати йшов, молоді зібрали його так само. От порушники приходив увечері ще без вінці, а вже в другий день, коли до шлюбу, то вже у вінці приходив, вже у вінці. І так ціле весілля був? Ціле весілля. Ну, молодий ж не мав щепку. З вінцем. Ага, то на шапку так? На шепку був. На шепці був, на капелюсі там це. Переважно на капелюхах було. На капелюхах плакенного. Вже вінець був молодого. І тут? А тут косиці було так само, так пару таких листочків. Таке косиці шита, до того сонечка підшита та й пришиплено. А ще мені розкажіть, як то знімали велюн чи що, чи як то? Це вінець знімали. А, вінець. А так само, як і тепер. Сідала молода молодому на коліна. Та й той вінець знімали. Він знає, та й вже він ту хустку хтось узне, та й вже розложить, та й вже загнути, вже так лише один край. А це вже дадуть йому, та й він вже так само. Наче не дає зав'язати, муркає так. А то він зав'язував? Та вже він поставив ті на голову, та й вже і в ній так от задверчу, так на голову, та й. Ну а хтось вже і зав'яжує. Поки я не рідше так, аби вже він зав'яли. А як молоду збирали, то як то було? Молода сідала на столиці, де не було крісів таких. Там постелили цеверету, цеверети стелили, бо у кого були коси та ковдри та полушки. Постелили верету, зложили файну, пішли тепленусь, таку файну верету, зложили там. У четверо це вчіку, та й на столиці постелять, та й кладуть діжу перед неї. На діжу кладуть то тільки хліб, той вінець, а їй на коліна кулачі, сніп.
жертний, що навіть тримала би не молочений, був ми такий. Сніп. На сніп вона тут це плачі тримає. Так же сиди тої баби. Триваткою те співають. Угу. І вбирають там вже злоті той вінець. Молодому сорочку давала молода, як перейшов у порушники. Він приносив їй хустку, таким бордюх такий називав, таке було шкільне. Ну, гіброса, але що то не така форма була. От і так косиці, і то просто руки висять так, тут бордюга, то косиці стремети, тут так висять кінчики, хустки. Стремет так ось гори. І староста то приносить на плече. Ну, а мав же йому дає, вище віддає сорочку туди. Вишиває сорочку, більше тут вже. Не вишивали так, і тепер за це. А й так трошки тут буде, та й обшукати. А потім почали і пазухи її вишивати були. А коли я ще закинула, що ще лише. А молодий в що си збирав? А молодий збирався в чоботи, в райські, як. Ще райські були, знаєш, які райські. Штани. Так собі думаю, що то такі, тут широкі. А я там такі широкі, так як офіцер який. Збирався в штани, в чоботи. Ну, сюди лише сорочка чи ще щось? А сюди вуєш, хто мав кожух, то кожух. А коли ще, я пам'ятаю, такі сіраки були, то що було в Монаха був сірак. Я ще пам'ятаю, який. То колись казали, що тут ті сіраки. Такий був з такими бантами, тут сказав, такий гіросплюшений, знаєш, що внизу сірак той. Ну, а потім вуяші були. Котрий мав вуяш, то вуяш, а де котрий мав кожух, а я пикав, що те, що вона дуже мала файний фартух, це. А то бо він йшов до шлюбу, вона була в курці, а він у дуже білюньким кожуху. А той кожух тут теж так мав на кутиках, то знижав. Кожух тут так у мене.